У Києві відбулося святкування Дня єврейської культури, приуроченого до Дня незалежності Ізраїлю. Організатором заходу виступило почесне консульство держави Ізраїль. У рамках свята українські діти та діячі культури створили карту держави Ізраїль. На ній діти написали свої побажання для ровесників у Ізраїлі. Арт-проект отримав назву «Діти за мир у всьому світі». Трохи раніше така сама карта була створена і для України. Як зазначив почесний консул Ізраїлю, такі культурні заходи є символом близькості обох країн. Я хочу сказати, що ізраїльський народ і український народ, вони тісно зв'язані. В Ізраїлі проживає більше, ніж 500 тисяч виходців з України. І ізраїльський народ, євреї, які живуть в Ізраїлі, переживають за Україну, думають о ній. Історії країн дійсно схожі навіть сьогодні, каже консул. Це стало особливо зрозуміло минулої осені, коли Ізраїль накрила хвиля терактів. Тоді, протягом 4 місяців, внаслідок загострення конфлікту між арабами та євреями загинуло щонайменше 30 осіб. Поранених було більше 400. Як і Україна, Ізраїль в усі часи свого існування боровся за власну незалежність. Коли... образовался государство Израиль в 1948 году, через 5 часов соседние страны объявили ему войну. И с тех пор, 68 лет, Израиль воюет за свою независимость, Украина тоже воюет за свою независимость. Я надеюсь, что рано или поздно и Израиль, и Украина мы победим, и над нашими головами будет мирное небо. До фестивалю долучилася і відома діячка єврейської культури Алла Гербер. Її батько був репресований, а сама вона зазнала цензури та всіляких обмежень на друк власних матеріалів. Свій виступ в Україні письменниця, журналістка та правозахисниця присвятила презентації автобіографічної книги «Колись і зараз» та додала: «Ненависть між народами – найгірше, що може бути». Давайте не дозволяйте вооружати нас ненавистю. Давайте не позволять делать так, чтобы мы все стали врагами. И там, и тут, и здесь, и там. Конечно, мир не единен. Конечно, это романтика, думать, что мы все вот так вот возьмем и объединимся, взявшись за руки, чтобы не пропасть поодиночке. И все-таки, ну хотя бы сегодня, мы вместе, и это уже много. Художню виставку «Єврейські образи» на заході представив і Альберт Фельдман – український лікар, психолог та публіцист. Вже майже 2 роки він допомагає психологічній реабілітації біженців та воїнів АТО. Каже, мистецтво – ефективний спосіб для поліпшення психологічного стану пацієнтів. Україна та Ізраїль – давні економічні та фінансові партнери. Двосторонні відносини між двома державами продовжують свій розвиток. День єврейської культури став підтвердженням політики дружби між Ізраїлем та Україною.